В Житомирі програми з енергоефективності за підтримки міжнародних донорських організацій реалізуються із 2011 року. Зараз відбувається другий конкурс демонстраційних проєктів у секторі централізованого теплопостачання України. Програма проводиться корпорацією «Нефко» та Українським міністерством із питань регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства. Фінансування надається демонстраційним проєктам, спрямованим на модернізацію і розвиток системи централізованого теплопостачання країни. Кошти на виконання робіт надають НЕФКО, уряд Швеції, Шведське агентство міжнародного розвитку та Фонд Східноєвропейського партнерства у сфері енергоефективності та екології. Прежде всего, это не просто экономия финансов, это экономия местных бюджетов, это экономия государственного бюджета. Это вопрос независимости Украины. Поэтому работа с вами – это прежде всего возможность перспектив Украины и ее развития. У виступах представників міжнародних фінансових організацій зазначалося, що на виконання заходів комунальних теплових мереж виділяються гранти і кредити НЕФКО. Гранти програми забезпечують до 50% загальної вартості проєктів, але на суму не більше 300 тисяч євро. Крім того, кредитування проєкту може досягти 500 тисяч євро. А заявники проєктів повинні забезпечити фінансування 15% від вартості проєкту. Зараз проєкти програми втілюються у життя у 10 містах України – у Вінниці, Житомирі, Києві, Донецьку, Северодонецьку, Полтаві, Кривому Розі, Олександрії, Кам'янець-Подільському та Івано-Франківську. Саме головне, що сьогодні ми зможемо зменшити витрати і в майбутньому зменшити взагалі і тарифи на ті послуги, які сьогодні надаються. Але для цього потрібно пройти дуже великий шлях. Шлях, який стосується і на рівні місцевого самоврядування, це по підготовці цих проєктів, по техніко-економічним обоснуванням цих проєктів і взагалі по залученню грошей. З боку комітету Верховної Ради нам потрібно дати додаткові можливості з приводу реалізації цих інвестиційних проєктів.